Просьба выключить телефоны. Да, выключайте, пожалуйста, телефон. А я не умею. Спасибо, что пришли на мой отрывок, который я ставлю. Итак, Володимир Мельниченко, «Брехня». Режисерская работа Василя Балабана, тобто мене, виконавці. Тось, Микита Михальчук, перший курс Булякіна, акторський курс. Іван Стратонович, Микола Стефаник, другий курс Шаварського акторський. Наталя Павліна, Анастасія Заїка, четвертий курс Мажухи. Приятного просмотру. Наталья Павловна. Ні хвилинки. Ти знаєш, за чим я сюди прийшов, і прошу мене не затримувати. Прошу головне покинути цей тон цілковитої невинності. Котику. Ну, не кричиш так голосно. Пульхера може прокинутися. І сказати Андрієві. А з Андрієм станеться припадок. І не розуміється, Андрій у нас будуща знаменитість. Андрій – великий український химик-механик. Чи чорт там знає? А я що? Нещасний студент, невідомий нікому поет. Ти мій котик. Ти моя радість, розумієш? Так от твоя радість тобі заявляє, що нема у найбільше сил терпіти це становище. Чуєш, нема? Вічна брехня, вічна крадіж хвилину. Пошло, гидко. Я Андрія поважаю, але я його ненавичу за те, що брешу йому. Та ще ці ідіотське становище кузена. Та що може бути пошліше кузена? Що? Всяка дамочка, котра дурить свого йолопа чоловіка, зараз знаходить собі кузена. Та ми навіть не спромоглись на оригінальність і не видимо нічого кращого, як кузена. Пошла брехня? Вона завжди найправдоподібніша. Я не хочу ніякої брехні. Розумієш, з якої речі повинен брехати? З якої речі повинен бігати, як божевільний по кварталу? Виглядати, красти якийсь поцілунок? Я не розумію. Я люблю тебе. Ти любиш мене. Да в чому ж річ нарешті? В чому? Ах, знаю. Ти знов почнеш про жалість. Про святу жалість. Андрій був такий нещасний. Ти підняла його. Ти надала йому сил. Ти зробила його ученим. Він зараз робить великий винахід. Дасть людськості великі цінності. Його не можна кидати. Бо він загине. З ним зараз припадок. Параліч, ще щось. І ти взяла на себе подвиг любові. Так? Так. Ти все-таки жартуєш? Але я говорю без всякої охоти жартувати. Ну можеш? Ну так я тобі і говорю, що все це брехня. Розумієш, все це свята жалість. Весь цей подвиг, все це ерунда, брехня і більш нічого. Але він скоро зробить свій винахід. І матиме за нього великі гроші. Тоді ти зможеш пожити. І розуміється, міняти життя на якесь становище з бідним студентом невигідно. Ось весь твій подвиг і жалість. А любить? Не любиш ти ні мене, ні його, а тільки себе. Хоч зараз ти одаєш свою силу на уроки. Ти тільки вмієш це підраховувати добре. Ти своє візьмеш. Ну а я не можу бути тільки знаряддям для дамочки, в котрих чоловік. Та й те, хіба я не знаю, чи не живеш ти з ними як з чоловіком? Хіба я в цій брехні можу розібратись? Та може чекай. Просто іншого мужчину треба? Чекай. Ти в це віриш твердо, що ти сказав? А я знаю, коли в тебе в принципі брехня,
То звідки я знаю, що ти мені набрешеш? Звідки? Ти хочеш правди? Правди? Добре, Ховашівський, я скажу тобі правду. Розумієш, ти моя радість. Ти мій сміх, чуєш? Ти моє ясне в житті. Ти моя любов радості. Розумієш, ти те, без чого людині нічому живому взагалі не можна жити. Самопожертва без радості – це не життя. Розумієш, треба десь брати, щоб давати. От я у тебе беру і даю іншим. Розумієш, як рослина бере у сонця і дає замореній скотинці. Розумієш, ти моє сонечко. А це правда? Правда. А звідки я це знаю? Хіба говорити важко? Тим паче тому, хто думає, що брехати можна тільки, щоб було похоже на правду. І давало радість, котику. Та мені нема радості, бо я не вірю, що це правда. Не вірю, не знаю, всьому сумніваюсь. Слова. Дати факти, давай дію. Факти? Чудесно. Скажи, хіба то не факт, як ти ридав у тебе біля шафи, пам'ятаєш? А я спитала, і ти сказав, от щастя. Хіба не факт? А то не факт, що ти написав такий ряд робіт, який, може, ніколи не напишеш більше. Це не дія, це слова. Скажи, хіба ти не переживаєш кожен день муки і радості, що є справжнє життя? Скажи, хіба ти зараз не прийдеш додому і не виліш всю свою муку у слова, від яких у людей буде стискуватись серце, ні? Скажи, чого ж ти хочеш? Ти хочеш спокою? Ти хочеш, щоб я пішла з тобою, щоб ми наняли квартиру, оселились, і що далі? Ти будеш спокійна, ти не будеш бігати, радіти, чекати на мене, не спати ночі, і не будеш жити. Не будеш радіти, не будеш і страждати, не будеш людей розуміти. Скажи. Ти цього хочеш? А я знаю. Може, все це жалості. Та тільки я не потребую жалості. Не потребую. Головне, ця страшенна щирість брехні. Іменно щирість. Після жагучих обів'їв зі мною, після пекучої ніжності, ти приходиш додому і милуєш Андрія. І як з такою ніжністю, що я або горю з сорому, або горю з болю. Я не розумію. Я нічого хісеньки з цього не розумію. Ні рисочки. Як? Як ти можеш навіть не почервоніти при мені, а через 20, 10, да навіть 5 хвилин після мене з такою ніжністю і турботою ходити коло нього, дивитись йому в очі, брехати не трошки муки, ні трошки. От що мене більш усього мучить. Так, це мене більш усього мучить, коли хочеш знати. Ти або надзвичайно примітивна, жорстока, тупа. Так, я це передумав цими ночима і хочу тобі сказати. Ти або надзвичайно примітивна людина, або можеш не хвилюватись і не брехати. Досить уже брехні. Прошу віддати мені всі мої листи. Це єдине і останнє моє прохання. Вогнику мій, ти що? Але навіщо вони тобі? Хіба ми гімназисти, що розходячись, мусимо вертати один одному листи? В твоїх руках мої листи я лишати не хочу. Але ж ти цілував ці руки. Ах, лиши, будь ласка. Тоді чого ти хочеш від мене? Ти знов? Я хочу правди. Любиш мене? Люблю. Так ходім зі мною. Андрія? Так лишайся з ним. Ясно? Ну, а це вже стара пісня. Прошу, дать мені мої листи. Мені ніколи, я мушу йти. Всі тут.
сусідом. Недобре вагалась. За що така ненависть, Тосю? У тебе святий обов'язок, я не розумію. Обов'язок, не обов'язок, я просто не можу, розумієш, не можу. Годі, я той збожеволю, все прощай. Ти що, не поцілуєш мене? І не руки не подаси. Я сказав уже. Не йди від мене, не йди, поки любиш, не йди. А я ж бачу, що ти любиш. Не йди, бери від мене все, що тобі потрібно. Чекай. Скажи, ти ж насторожилась. Я не насторожилась, я просто слухаю. Скажи, ти живеш з Андрієм як з чоловіком? Господи, ось чого Зозулька кукувала. Зовсім ні. Я в тебе питаю, говори. Зовсім ні, я ж кажу тобі. Андрій зараз хворий. Хворий, йому не до того, розумієш? Тільки тебе я люблю, тільки ти мені потрібен. Правда? Значить, я тобі потрібен тільки як мужчина? Господи, і так недобре, і так біда. Я тебе люблю, тебе, всього. Всього, розумієш, всього, тільки ти мені потрібен. Бери від мене все, віддам тобі, все. Ну, до завтра. До завтра. О пів на восьму, Юбий. О пів на восьму. Вам на радість. Ви там були? Милувався ніч. Знаєте, чудова ніч. Де листи? Чесно, правда? Дайте їх сюди. Хіба я їх для того брав? Так. Яке ви мали право красти мої листи? Боже, яка підлість, яка злоба. Ви вражені, не розумієте, через що? Даю слово, що не розумію. О, вашому слову я вірю. Коли ви даєте слово, то я вірю. Ну то я сам з'ясую вам. Ненавиджу вас за те, що ви обманули мене. Ненавиджу за те, що цілий рік мучився заздрістю до Андрія Карповича. І здушував собі, як я думав тоді, нечисті помисли про вас. Ненавиджу вас за те, що люблю вас. Розумієте тепер? Ах, ви знову вражені?
бідна невинна жінка. Вона нічого не помічала. Може води дати? О, тепер я вам дам. Тепер я вам отплачу за всі мої муки. Говоріть. Говоріть усе. Ще говоріть. Я все сказав. Тепер буде розв'язка. Кажіть, сюди кликати Андрія Карповича, чи самі до нього підемо? Нічого. Нічого ви ніколи не скажете, чуєте? Що? Ніколи. Он який фокус. Ловко. Кажіть, сюди кликати Андрія Карповича, чи самі до нього підемо? Скажіть, Іване. Іване? Скажіть, ви пам'ятаєте? Раз зимою, коли ми всі разом верталися з театру, пам'ятаєте, ви страшно, страшно грубо обійшлися зі мною. З ніякої вини з мого боку. Пам'ятаєте? Ну, щось пригадую. Тоді вже було. Тоді ви вже кохали мене. Ну, кохав, що далі? Ні. Ні, ви серйозно скажіть. Серйозно, це страшно важливо для мене. Ну, добре. Тоді я вже вас кохав. Це робиться цікаво. Вам, може, жаль, що ви того не знали? Що ви сказали? Я кажу, вам, може, жаль, що ви того не знали. Ні, давайте не будемо про це говорити. Ви кличте Андрія. Ще чого доброго почую, що мене люблять. Безодня брехні, така нахабна прірва. Он куди хилився весь трюк. Ловко. Ну, знаєте, Івана Стратоновичу. Я від вас нічого не чекаю, нічого злого я вам не зробила. Я сказала те, що є, і сміятися над цим я не дозволю. Кличте Андрія і говоріть йому все. І ви так легко на це згоджуєтесь? Тепер так. Що означає тепер? Нічого, кличте Андрія. Не стривайте. Зачекайте, скажіть, будь ласка. Ні, господи, як ви можете... Ні, зачекайте, ви мене рік мучили, дайте і мені вас помучить. О, проклята! Скажіть, ви дійсно любите мене? Люблю. Бідний. Бачить Бог, я невинна. Бачить Бог. Так. І щоб утішитися, полюбили Тося. Ах, Тося! Господи Іване, хіба це любов? Хіба це любов? Ну ви ж самі чули. Так, він гарний, молоденький мужчина, він сам це розуміє. Але мені цього мало, Я любить хочу, любить тіло, любить душу. Розумієте, душу любить. Сьогодні,
Щось там безодня. Ну добре, ви хочете, щоб я повернув вам листи? Навіщо вони мені? Чого ж ви хочете? Я хочу спокою. Хоч смертного, аби тільки спокою. Ви любите мене? Люблю. Проженете досі? Прожену. Покинете Андрія. Андрія, не можу. Та я вам дам таке само багатство, що і він. Ні, Іване. Ми ж на білому заробіток. Іване, розумієте, я вас люблю, але цього від мене не вимагайте. Цього я зробити не можу. Чому? Я розумію. Не можу ж я показувати листи Андрію, будучи вашим любовником. Гра тонка. Тільки я не вірю. Жодному вашому слову не вірю. Смерті повірили б? Смертю докажете? Смертю. Смерті повірю. Смерті повірю. Це робиться цікаво. Прошу. З третього поверху смерть буде напевне. Ну так я дам вам ціаністого калію. У нас в лабораторії є. Я навіть зараз можу спуститись вниз і дати вам. Муки великі? Муки? Великі. Великі. Ну, принести? Андрій знатиме, що я зраджувала його. Це його вб'є. Оприсягаюсь вам, що нічого не знатиме. Можна випити калію, скажімо, замість лавровишневих капель. І листи мені віддасте. Віддам. Але коли вип'єте лавровишневі каплі, а я не встигну знищити листи. Встигнете. Доза буде діяти повільно. Дайте мені строку, поки скінчите мотор. Мотор ми кінчаємо завтра. Завтра. Що? Занадто швидко. Хоча, знаєте що? Краще покінчимо вже сьогодні. Що? І так не подобається? Ну добре. Даю вам строку до завтра, а сьогодні ви прийдете до мене. Цього не буде. Буде. Не буде, я не віддамся людині, яка мене не любить. Ти бачиш насильного. Я люблю вас. Ні, ви не любите мене. Ви мені все це вже доказали.
А лаври вишневих капель не хочете? А вам вони не потрібні. Доказати мені. Ні, ви смерті не повірите. Ні. Смерті повірю. Даю навіть слово, що буду жаліти Андрія. А ви? Ви святиною будете в моїй душі.